Які податки ФОП буде платити у 2021 році як на спрощеній системі оподаткування, так і на загальній системі оподаткування, в деталях та з цифрами, розказую у цьому відео, тому обов'язково додивіться його до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Відео буде складатися з декількох частин. Я розкажу про податки для ФОПа на першій групі, на другій групі, на третій групі. Розкажу про податки ФОПа на загальній системі, а також розкажу про податки на найманого працівника ФОПа. Для першої групи ФОПа ситуація найбільш приємна. Справа в тому, що їх звільнили повністю від сплати податків, незалежно від того, чи здійснюють вони діяльність, чи не здійснюють, аж до травня 2021 року. Вже починаючи з 1 червня, податки знову доведеться почати платити. Єдиний податок для ФОПа на першій групі буде становити 227 гривень в місяць. Проте це максимально допустима ставка єдиного податку. Локальні територіальні громади зможуть прийняти рішення про зменшення ставки цього податку. Тому слідкуйте за локальним рішенням територіальної громади. Якщо у вас нічого не прийнято, то податок платиться максимальний. Якщо щось прийнято, то відповідно платиться той податок, який прийнято територіальною громадою. ЄСВ для першої групи ФОП теж не платиться аж до червня місяця. З червня місяця до грудня місяця треба буде платити 1320 гривень ЄСВ, а за грудень місяць, оскільки там виросте мінімалка, треба буде заплатити 1430 гривень ЄСВ. До речі, якщо вам більш цікаво детально послухати про пільги податків для першої групи ФОПа, я вже зняв про це окреме відео, залишу посилання на нього в підкасті, обов'язково його перегляньте. До речі, зауважу, що навіть незважаючи на оцю пільгу по сплаті податків, якщо ФОП не буде платити ці податки, він все одно ще додатково один раз у рік зможе взяти відпустку, один місяць не платити єдиного податку. ФОП на загальній системі оподаткування порівняно з минулим роком має ті самі податки. Це 18% податок на чистий дохід, 1,5% військовий збір та 22% ЄСВ. Проте одна нова зміна, якщо ви декларуєте нульові доходи, то жодного податку, в тому числі ЄСВ, не платиться. Ваш ФОП переводиться у сплячий режим. Нульова декларація і все, жодних податків. ФОП на другій та третій групі є об'єктивно найпопулярнішими ФОПами, тому зараз перейдемо до них. Але перед тим, як ми перейдемо до них, рекомендую вам переглянути моє інше відео, в якому я розказав на основі прогнозів Кабінету міністрів, які податки будуть для ФОПа у 2022 та у 2023 році. Запрошую вас переглянути це відео за посиланням у підкасті. На третій групі єдиний податок залишається таким же, як і був. З січня по грудень 2021 року ФОП на третій групі буде платити за себе 1320 гривень ЄСВ, а за грудень 1430 гривень ЄСВ за себе потрібно буде оплатити. До речі, ФОП на третій групі може мати необмежену кількість найманих працівників. Якщо вам потрібно, ви можете найняти 10 працівників, 20 або навіть 50. Все залежить від вашого бажання. Станом на початок 2021 року ФОПи на другій та третій групі не мають жодних пільг по сплаті податків. Потрібно буде платити як за себе, так і за своїх працівників єдиний податок, ЄСВ, військовий збір у повному обсязі. Проте, враховуючи карантинні обмеження або погіршення епідеміологічної ситуації, можуть ввести хаотично під час року якісь пільги по сплаті податків. Про всі ці пільги я завжди знімаю відео на своєму YouTube-каналі, а також розповідаю на Telegram-каналі. Тому обов'язково підписуйтесь на мій Telegram-канал, щоб не пропустити такі важливі новини. ФОП на другій групі має платити податок у розмірі 20% від мінімальної заробітної плати. Це є максимально можлива ставка. Знову ж таки, територіальні громади можуть зменшити цю ставку. Тому слідкуйте за рішенням своєї територіальної громади. Якщо у вас по цьому питанні рішення не прийнято, тоді платите максимальну ставку. Це дорівнює 1200 гривень за кожен місяць єдиного податку. ЄСВ для другої групи буде таке ж, як і для ФОПів на інших групах. З січня по грудень це 1320 гривень щомісяця, а за грудень 1430 гривень на другій групі. До речі, ФОП на другій групі може мати максимально 10 найманих працівників і не більше. Якихось пільг по сплаті податків за найманих працівників поки що немає. До речі, що стосується податків з найманих працівників, то оскільки
мінімальна заробітна плата росте, і якщо у вас ваші працівники оформлені на мінімальну ставку, то і податки на цих працівників виростуть. Зокрема, у 2021 році працівник на мінімальній заробітній платі буде обходитись роботодавцю у розмірі 2490 гривень в місяць податку. Відповідно, якщо ви наймете, наприклад, 10 працівників, то вам за працівників в місяць доведеться платити 24 тисячі 900 гривень податку. Це за умови, якщо в них буде мінімальна заробітна плата. Якщо їхня зарплата офіційно росте, то і податок теж пропорційно росте. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із податками ФОПа у 2021 році. Якщо вам потрібні платні послуги адвоката або консультації, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.